Ох, любов та підтримка потрібні усім, от незалежно від того, жінка ти чи чоловік. Але коли ми говоримо про жінку, виникає одразу ось таке такий ніжний образ квітки, яку хочеться захистити. І питання гендерної рівності прав тут не на останньому місці, друзі. На вибір майбутньої професії хлопців та дівчат впливає взагалі багато чинників. В першу чергу, власний вибір у державному устрої, тобто розподіл роду діяльності. От є суто чоловіча, а є суто жіноча. Взагалі про історію унікальної любові до власної справи зараз розповість наша чудова журналістка Наталя Чинталян. Дивимось. Під гарячою мою. Хорошо. Ця ніжна та приємна жінка займається ювелірним мистецтвом порядку 17 років. Вона художник-емальєр. Це, до речі, одна з творчих професій ювелірного виробництва. Аліса, як натура творча, завжди прагнула до арту, неординарних шляхів та краси. Навіть свою долю вона випадково зустріла. Він виявився майстром-ювеліром. Певний момент життя поставило велике питання, чим саме займатись – реставрацією чи знайти свій новий шлях. Я оказалась на фірмі і начала на тот момент учиться эмалевому искусству у моего учителя и потихоньку овладела этим мастерством. Эмаль для меня была на тот момент совершенно таинственным понятием. Я даже близко не представляла себе, на самом деле, насколько это волшебное искусство. Именно в эмали я встретила для себя невероятное сочетание творчество руками и сотворчество с огнем. То есть это то, что совершенно невозможно предсказать. В данный момент я подготавливаю изделие под наложение горячей эмали. Для того, чтобы положить горячую эмаль, чтобы она подружилась с металлом, нам нужно металл подготовить. Для этого я его сейчас буду прокаливать в муфеле. Складність роботи майстра полягає в тому, що це перш за все ручна тендітна робота. Емаль – це перш за все сплав, що складається одразу з декількох елементів. Основні – це метал та скло. Вони забезпечують довготривалість майбутньому виробу. Існують два види емалі – гаряча та холодна. Якщо технологія холодної має у кінцевому варіанті форму кремоподібну пасту, то у випадку з гарячою все набагато складніше. Хоча професійні майстри запевняють, що вся справа в руках вмілого майстра. І гаряча, і холодна емаль будут показывать себя максимально хорошо. То есть есть очень большие хорошие преимущества в горячей эмали, и есть такие же хорошие преимущества в холодной. Все зависит от того, кто работает с эмалью. Вот так странно все робите. Звідки у вас такие витримки? Ну, знаете, в принципе, все процессы в нашей жизни так или иначе требуют выдержки какой-то, процесс обучения в школе, потом процесс взаимодействия с людьми, с детьми, с коллективом. Поэтому я считаю, что это вполне нормально. У кого-то ее чуть больше, у кого-то чуть меньше. Метал, на який будуть класти емаль, за традицією, повинен пройти певний шлях підготовки. Тобто задача майстрів – зробити відповідний склад під емаль, з яким вона потоваришує. Процес підготовки дуже довготривалий та потребує терпіння і сили, жіночої сили. Зараз я закладаю емаль в ячейки украшення. Закладається емаль в виде порошочка, розведеного водою зі спиртом. Закладываю полностью таким образом все ячейки, после чего будет обжигаться первый слой эмали. Мистецтво емалювання прийшло до нашого світу багато тисяч років тому, ще зі стародавнього Єгипту. Хоча у Древній Київській Русі емаль знали ще в 10 сторіччі, але називалась трішки по-іншому – фініфть. Вона замовлялася і вироблялася для заможних мешканців, також церкв, палаців міста. Це, наприклад, одна з останніх робіт Аліси – фініфть мініатюри Божої Матері. Вона малювалася під мікроскопом, поступово набираючи потрібного кольору, насиченості. Завжди приємно, коли женщина со своей стороны видит и рассказывает картину, вот, потому что все-таки украшения в конечном итоге носят больше женщины и делаются для женщин. Алиса замечательный человек, очень контактный, воспитанный, и с ней всегда-всегда очень хорошо работает, очень приятно работать. Она замечательный художник.
и нефти, которые она пишет, изо дня в день все лучше и лучше. Просто невозможно глаз оторвать. Ми вирушили разом зі знімальною групою дізнатися, що насправді значить жінка для чоловіків. Как минимум партнер. Минимально, не знаю, это человек, с которым ты проживешь всю жизнь. Тот, кто будет терпеть твои проблемы. Знай жінку, що чого вона буде щаслива. Насправді, все, що робить жінка, особливо своїми руками, це прекрасно. Адже якщо в роботі з собою поєднується чесна енергія та любов до своєї справи, це завжди буде викликати повагу та заворожувати.